Його влякає Росію громадянською війною. Здається, машинка пропаганди таки надламалася. Він зовсім не підтримав перформанс Пригожина і перебуває весь у подиві. Саме тому записав відео, начебто повертаючись із Запоріжжя від рашистських героїв. Розповів про географію своїх подорожей і закликав Вагнер марширувати на Львів та Київ. І недвозначно натякнув на велику вірогідність втратити країну. Давайте послухаємо. Ребята, опомнитесь, враг там, на Украине, с укронацизмом надо воевать, остановитесь, пока не поздно, страну бы не потерять, нет ничего страшнее гражданской войны.